Артем Свистун, директор художній керівник Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Так, доброго ранку. Рада бачити вас знову у нашій студії. Будемо зараз анонсувати, чим будете видивувати нашого миколаївського глядача так в театрі, що буде цікавенько. Тож зараз передаю вам слово, що нам очікувати на осінь. Дякую за запрошення. Дуже приємно, що ми партнерами є багатьох на протязі багатьох років. І фестиваль, який відкриє новий 86-й театральний сезон, відбудеться з 5 по 13 жовтня. Homo Ludens, людина, що грає. Дуже потужні фестивалі. Я запрошую всіх глядачів долучитися до придбання квиточків. Можна електронні квиточки, не приходячи в касу, в смартфонах, телефонах. Зараз це у нас сучасне обладнання. Для сучасних так, глядачів також це зроблено. Можна прийти до каси, придбати квиточки. Я розпочну саме з фестивалю, з відкриття сезону. Сезон відкриваємо 4 жовтня. Це буде прем'єра «Дивна Діана» за Лопа де Вега «Собака на сіні». Режисер-постановник Сергій Черкалюк, заслужений артист України. Дуже така сучасна, молодіжна, трохи гангстерська буде вистава така для нашого глядача. Це вже 86-й театральний сезон, але з 5 по 13 жовтня присвячений 85-річчю від дня заснування нашого художнього російського драматичного театру, фестиваль Homo Ludens. Чотири національних театри. Це палітра майже потужніх: київських, Дніпро, Івано-Франківський театр, це Коломия, це Дніпро, Харків, Київ, Херсон, Одеса. Всі, чим живе сучасна театральна Україна? Можна прийти до театру, подивитися, не їхати в інше місто України. Але це ще не все. Буде брати участь у нас театр з інших країн. Габрова, Болгарія привезе на фестиваль виставу болгарською мовою, і Тернівка може прийти, подивитися, поспілкуватися з акторами. Але я думаю, не тільки Тернівка, і наші глядачі, які з нами завжди вчать болгарську, вже маєте розуміти, що там будуть розказувати. Приходьте 10 жовтня о 19:30, «Свекра», «Свекров», вистава, дуже така комедія і сучасна. Прийде театр з Кишинів, російський драматичний театр імені Чехова, вони теж комедію привезуть, дуже яскрава. Літва, Йонас Бузіляускас, який вже приходив до нас до ефіру, спільні проекти провозимо ідею Еверпіда літовської мови. Два театри з Білорусі, з Мінська та Вітебська, білоруської мови привезуть теж потужні такі фестивальні вистави. І це буде фестивальна осінь з 5 по 13 жовтня Homo Ludens. Так звучить фестивальна осінь, дуже класно. Так, ну чому фестивальна? Ще зараз доповім, що в вересні ми театром беремо участь багатьох фестивалях. Сьогодні вже наш колектив бере участь в фестивалі в Маріуполі, повезла вистава «Кольори» за Павлом Ар'є. Це сучасний драматург український, українською мовою у нас. Жіночий склад театру. Дуже така яскрава вистава. Хто ще не подивився, в травні відбулася прем'єра 21 вересня. Ще є можливість, там трохи залишилось квиточків на малій сцені. Але ми зараз повезли на всеукраїнський фестиваль «Маріуполь». Там теж будемо брати участь в інформаційному полі виступу зранку наші учасники. Далі ми їдемо в Коломию. Одразу ж з Маріуполя театр їде в Коломию. Це напевно важко для творчої людини так переїжджати постійно. Потягом, щоб все зручно. Навіть в Кропивницький ми їдемо потягом, щоб з пересадками, але наступний вересневий самоцвіт, 15 вересня ми йдемо в Кропивницький, це теж фестиваль. І завершимо фестивальну таку поїздку нашої вистави «Кольори» Грузія, Ахалцис, Мискетинський драматичний театр, який приїздив до нас в травні місяці, запросили на фестиваль сучасної драматургії. Ми веземо показати нашу Україну, нашу Миколаївщину, наш Миколаївський театр в Грузію, в Тбілісі, і потім у нас і виступ в Ахалцисському драматичному театрі. Чому й театральна осінь? А що ще у нас буде таке незвичне, але запрошуємо меломанів, як кажуть. У нас багато проходили спільні проекти з перформанс Big Band Володимиром Олексєєвим. Це дуже таке музичне, талановита молода людина на нашому місці. Так, ось ці перформанси. А ми робимо 31 жовтня і 1 листопада «Ніч у театрі». Перформанс вже відбувається багато років, але це буде боротьба двох, ну не боротьба, краще інше слово, це показ своєї майстерності. «Снова» – це класичний симфонічний оркестр великий Миколаївської обласної філармонії і перформанс Big Band Володимира Олексєєва. Це буде сучасні мюзикли, сучасні музичні такі відомі хіти.
Живий звук, живе виконання двох оркестрів, наші танцювальні колективи, які будуть яскраво представлені. Навіть дрес-код ми плануємо робити театральні маски, щоб можна було прийти ввечері в театр і поринути у цей вір сучасного музичного театру, мюзиклового театру. Це буде 31 жовтня і 1 листопада. Треба запам'ятати обов'язково, вже можливо шукати собі театральну маску якусь цікаву, якою хочете приховати своє обличчя, але все ж завітати на ніч у музей. Я думаю, дуже круто. Там же ж квитки завчасно треба купувати. Вже є в продажу, але хочу сказати, що дуже розкуповують швидко квиточки, і хочу запропонувати долучитися. Ще є більш дешевші квиточки, щоб придбати. Ну і якщо є можливість там прийти в директорську ложу або там в шостий рядок, подивитися там з гарного місця, будь ласка, у нас онлайн доступ квиточків. Ми можемо зайти на смартфон, зайти на сайт, придбати квиток і прийти, навіть не друкувавши. У нас сканування на вході, і це дуже зручно, сучасно, і не потрібно вистачати їхати до каси, стояти в черзі. Ну, можемо подивитися вистави, які будуть дуже такі потужні. Що ще будемо дивувати? Ну, вересень – це відкриття сезону на камерній сцені, і на День міста 12 вересня ми запрошуємо всіх відвідати у 15-й годині відкриття виставки Серафіма Сінкевича. Це ми робимо такі перформанси, і відкриття виставки, і показ вистави. Це таке поєднання мистецтв, але прагнення до духовності, до сучасності в наших діях. І на камерній сцені у нас дуже такі яскраві талановиті Долгов, пісні про Миколаїв, для миколаївців. І це буде квартирник, ми такий започаткували, де він візьме участь своїм творчим колективом. І це буде присвячено 230-й річниці від дня заснування міста Миколаїв. Така насичена програма у вас на осінь просто. Я не знаю, тут неможливо пройти пост. Тут обов'язково треба піти купити квиточок або навіть подивитися десь на електронному сервісі. До того ж, дуже сучасно це все зроблено для сучасного глядача. Дякую, дякую. День міста ми запрошуємо всіх до Каштанового сквера. Там буде наше театри. Український академічний музичний драматичний театр, «Ляльок» академічний, і наш Миколаївський академічно-художній російський драматичний театр. День міста будуть брати участь в перформансах, в показу творчих здобутків саме в Каштановому сквері. Це подарунок від театрів міста нашим городянам. Ще раз, у якій годині буде? 14-го з 11-ї до 12-ї там буде проходити ці виступи. Ну, я думаю, що виставка буде теж розташована біля Каштанового сквера. Ми запрошуємо десь з 10-ї, там буде парад, хода урочиста. Можна прийти до центру міста в Каштановому сквері, де відбуваються всі заходи, подивитися наші театри. Є чим пишатися. І є я пишаю, що я миколаївець, що я народився в місті. І треба сказати, що наше місто дуже гарне, дуже яскраве, дуже таке енергетичне на творчих особистостей. Я з вами погоджуюсь, дійсно, тому що багато творчих особистостей. До того ж, 85 років вже театру, так? І все одно якось йдете в ногу із сучасністю, так? От скільки змінюється всього і постійно показуєте. Ви гастролюєте постійно, так? І це важко. От я хотіла запитати, що от багато буде на фестиваль. Також привозити різні п'єси там. От що найбільше сприймається зараз сучасним глядачем? Ну, хочу сказати дякую. Ну, вистави різні. І у нас є палітра настільки, можна прийти лише подивитися комедію, відпочити, за кавою в буфеті вийти поспілкуватися, але сучасний глядач вибагливий, що він прагне осмислення тієї дії, що буде відбуватися на сцені. У нас буде представлена сучасна українська режисура, дуже такі яскраві вистави, от «Хаос» або «Жінки на грані нервового зриву», це комедія. У листопаді буде представлена і Максим Голенко, це наш миколаївець, але він дуже яскраве на теренах театрального мистецтва в Києві, і в Дикому театрі, і це, які робить речі. Зараз він працює над виставою, а актори в захваті, вони прибігають і кажуть, це дуже яскраво, це дуже незвично, це для нашого глядача буде відкриття. І в листопаді ми запрошуємо 15-16 листопада на цю виставу. Різний глядач. І ми шукаємо підхід і для поважного глядача, який долучається до класичної форми подачі вистави, і сучасного
кожного глядача. Мала сцена відкрита не просто так, вона відкрита, що експериментальні роботи, робити вистави, які будуть для різноманітного глядача, і це долучення, ми сидимо в залі, і тут поруч актор грає виставу, це емоції, які перехоплюють, і 19-20 вересня ми запрошуємо комедія «Диваки, чудаки» за Купріним «Як я був актором», це наші метри театру, народний артист Василь Астафійчук, заслужений артист Володимир Карпінчук та Сергій Лозовенко. Багато хто приходить в театр і подивитися саме на цих акторів, які вже метри свого діла і можна долучитися. Ми долучаємо, до речі, професійних акторів, які метри в історії театру і... Ми згадуємо всіх акторів, які минулоріч, там 10, 20, 30 років назад віддавали служіння мистецтву. І це буде 1 грудня святкування 85-річчя театру. І ми робимо такий фотоальбом. Я дуже вдячний нашим фотоклубу фотохудожників. Десь около 12 фотохудожників працюють над створенням фотоальбому саме театру, сучасного театру. Чим живе сьогодні Миколаївський академічно-художній російський драматичний історичні спогади? Це не лише текстова інформація в книжці, а це буде фотокаталог, як актор відбувається на сцені, який він в амплуа, та? І який він в житті. Бо за лаштунками не кожного дня ми дивимося актор, він є. А чим живе актор? Чим в житті? І це дійсно є чим пишатися. У нас дуже талановий актор в Миколаєві, дуже яскравий театр і дуже талановий глядач, вибагливий глядач. Чому на фестивалі ми запрошуємо різні театри? Наш глядач підготовлений, він підходить, і якщо йому щось не сподобалось, він це емоціями передасть до зали. І тому ми в пошуку режисури, в пошуку якихось експериментальних робіт. І театр постійно повинен розвиватися, він дуже повинен бути сучасним. Ми обмінюємось з іншими країнами, приїздимо на гастролі, і це дуже приємно. Це дуже круто. Давайте зараз коротенько, у нас залишається хвилина, проанонсуємо, що найближчий час у нас буде фестиваль, так? І на що варто вже купувати квиточки, так це на ніч у театрі, так? Да. Дуже запрошуємо всіх наших глядачів до Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Хочу квиток на сайті, можна придбати будь-які квиточки на вистави. І відкриваємо сезон на малій сцені 19-20 вересня і 4 жовтня 86-й театральний сезон, і з 5 по 13 жовтня «Homo Ludens – людина, що грає». Дякую вам за бесіду. Дякую. Тепер знаємо, що як культурно провести свій вересень, взагалі всю осінь, знаємо, де проводити час.